Сьогодні принесли ось таку Дніпро М 258. Написано ремонт. Кнопки нема. Дирка від кнопки. Працює чи не працює, чи працює так, працює, теплуха кажуть, вирубається. Потім востине і знову включається. Треба буде подивитися, що тут до чого. Ось така ось сварка. Ну, трошки запилена, нічого страшного. Нормально. Кнопки нема, одірвана. Клемника нема, треба припаяти. Обжать, припаяти. Зараз перевіримо. Так, діоди вихідні. Нормально не вибито. Транзистори дивимося. Транзистори. Так. Нормально. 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 Так, а тут що? .25. 0,25 це драйвер більше всього дзвониться. 0,25. 0,25. Ну, умовно все нормально. Подивимося, що у них тут з теплухою. Угу. Так, пішов, продув сварку. І коли продував, побачив таку штуку. Все, бачите, тут нормально. А ось, болтається. Тепер дивимося сюди. Ось. Ось ця ножка. Ось. Тепер дивимося, ну-ка, як видно буде, що вона болтається там. Контакту нема. Можливо, із-за цього працює, нагрівається. Конденсатор, може, нагрівається. Ємкость чи теряється, чи ще щось, і він вирубається. Погано варить, вірніше, не вирубається, а мабуть погано варить. Ну що ж, випаять конденсатор, подивитися його ємність, знову впаять, облагородить, зробить. І на перевірку. Так, значить, запаяв я конденсатор, поставив кнопку, а тепер дивимося. Включаємо і дивимося. Так, лампа латер. Ага. Треба ж кнопку включити. Запустився. Нормально, все класно. Виводимо в норму з лампою. Тепер дивимося. Напруга 21 вольт. Ну це, мабуть, ВРД тут є, я так зрозумів. Це ще подивіться. Працює все без проблем. А тепер дивимося. Беремо. І ось проводки до вентилятора. Виключився вентилятор. Но ВРД працює. Отпустив, працює. І треба подивитися, де ж воно контачить. А ну-ка тут може. Ні, тут нормально, тут нормально. Десь або в проводках, або десь там на вентиляторі. Треба шукати, знімати вентилятор. Підключив вентилятор до блока живлення. Дивимося. Включаю. Ну, подаю 10-12 вольт, нехай не працює. Все, проводок дергаю, все. Видно, як він? О. А він десь там внутрі відпаявся. І добратися до нього. І працює, і нормально, а добратися до нього не доберешся. Що робити? Новий вентилятор треба купляти. Так, це вентилятор із Дніпро М. Той, що я казав, щось з проводком.
Зараз попробую припаяти. Там може видно буде. Ось все. Значить, контакт. Раз. Ходить. Це його треба так припаяти. Я думаю, паяльничком я достану, його припаяю. І все, і клієнт не попадає на новий вентилятор. Перемажу його і думаю, походить ще. Так що, окей. Так, перевіряємо цю Дніпроху. Включаємо. Дивимося, кстати, як показано. Плюс на зажим тут, а мінус на держак. Подивимося, чи правильно тут плюс і мінус намальований. Так. Да, плюс нормально намальований. Це, ага. Зараз включена функція ВРД. Зараз я виключу і покажу, як вона працює. Хопа, набралась напруга і потім скинулась. Зараз нехай розрядиться, банки трохи. А це розряджається, мабуть, десь конденсатор стоїть в паралелі. Не знаю, я по схемі не дивився. Більш все, що стоїть. Так, дивимося. Включаємо. Бачили, десь 65 вольт. Нормально. Так, тепер струм на мінімумі. Дивимося. Так. Струм регулюється. Ну, це не показник. Зараз нормально поставимо. Максимум. Ага, сработала антизаліпалка. Так. О. 150 ампер. Для нього більш ніж досить. Зараз на електрод. Так, зараз перевіряємо струм на мінімумі, електрод рутиловий. Що буде? Знімаю з руки, так що може бути погано видно. Ну, на мінімумі трошки запалює, зараз там дам більше струму. Запалює нічого, нормально. Наполовину струм. Це десь ампер 75, мабуть. Ну і максимум. Жарить норм, буде жити.